Сьогодні я буду вам розказувати про моїх Барбі. Ось це моя Барбі. Ось така. Я для неї зробила браслет. Ось такий. Браслетик. Літовий. І ще одна. Це ось моя Вінкс. Я про неї не думала не розказувати, але вона теж у мене знімається крила, і вона теж у мене схожа на Барбі. І я її теж такий оберіг зробила, то браслет. І це моя ще одна Барбі. Нитке плаття. Так, як то зелений похожий на синій, так як прапор України. І в неї теж є такий от браслетик. І ще моя одна, це така от, в неї такі туфлики. І ще такий оберіг. Так, як то браслетик. До побачення.